продовжуємо наш шинковий ефір. І як анонсували в нас в гостях пані Емма Левацька, настрій у всіх чудовий. Чудовий, звичайно. Після телемосту. Що розмова також пройде на чудовій ноті. Спілкуватися ми будемо про виставку пані Емми, яка розпочала вже свою діяльність ще минулої п'ятниці у Музеї народної архітектури та побуту. Пані Еммо, доброго ранку. Доброго ранку. І більше про вашу виставку хочеться нам почути. Тим більше ми чули ваш коментар під час сюжету. Та то вже старий такий сюжет, років 10 назад. Що змінилося з тих пір, після того, що ми змогли побачити в сюжеті? Ну, то вже моя виставка персональна, а то для кожного художника то як екстрім, знаєте. Тому що проходить певний період, і кожному художнику треба щось про себе сказати. Ну, чим? Творами. Ну, а то й в мене був цей екстрім, знаєте. Я мала змогу подивитися на свої роботи зі сторони, так, оцінити, проаналізувати, зробити якісь висновки. І оці виставки, вони для художників і корисні. Тому що прекрасно розумію, що одною-двома роботами на виставки не можна нічого про себе сказати. Там тільки таке, ну, поверхове. А тут, коли вже побачив 30-35 робіт, отам уже бачиш, ага, куди ж тебе понесло? Треба звідти тікати, а треба в тому напрямку краще. Там ти себе ліпше відчуваєш. Оце так пройшла моя виставка. І з такою метою я її і зробила там. Для себе я зробила дуже добрі висновки. А дивитись на обличчя людей, які спостерігають за творами, як вони реагують, за їх реакцією? Ви знаєте, ну, відверто вам кажу, в основному люди люблять похвалити, як от кажуть, медом помазати. А художнику найголовніше, коли така професійна якась оцінка, коли скажуть, слухай, чого ти там того кольору так багато, а ти вже даєш йому коментар. Та тому що я в такій ситуації була, тому що отакі епізоди були, що вони мені запали в душу, і через те, от таке мені більше подобається, знаєте, а коли починають тебе... Ой, як гарно! Да, це вже, ви знаєте, це вже пройдений етап. Це раніше вже так було, що обов'язково на виставку, щоб тебе там похвалили, підмітили. Грамоту вручили. Так, да, абсолютно вірно. Оце все воно так було. І, на жаль, і ще й зараз таке продовжується. Ви вважаєте все-таки, що це більше шкодить митцю, ніж допомагає? Ні, це не шкодить, навпаки. Але не шкодить якому розумінні? Коли отакі люди, як ми з вами говоримо, більше приходять на виставку. Коли ми з ними обмінюємося якимись думками, коли є діалог між картиною, автором і тими, хто на ту картину дивляться. Оце краще. Там потім ти для себе, мало того, що ти сам зі сторони подивився на свої роботи, ще почуєш думку других своїх колег, порівняєш себе з іншими. І оце якраз те, що потрібно. А взагалі ви, коли відвідуєте виставки ваших колег, чи, можливо, якихось молодих митців, як ви позиціонуєте себе? Чи кажете дійсно правду ось такою, як вона є? Ну, це там якась мазанина в тебе, хлопці. Ні, ви знаєте, я коли бачу гарну роботу, я коли бачу, що там щось таке є ударне, що щось таке він, що я радуюсь так, як будто би це я зробила. Мене такий охоплює, ну, як, я тоді як Везувій, мені хочеться порадіти за нього. Ож потім я до нього підходжу і кажу, Господи, ну як це тобі вдалося? Ну я тебе вітаю, як би хоч чуть-чуть, хоч на краплиночку дійти до того, що ти успів зробити. От я через те відвідую ці виставки. Тому що, на жаль, у нас багато таких виставок, що обскочиш оці два зали і виходиш, а тут нічого не лишається. Ніякого образу ніякого не лишається. А от коли тут щось лишиться, ой, то тоді це величайший кайф, тому що це поштовх для самого художника. Треба працювати не, ну, краще ні, тому що то вершина, знаєте, така, так як мій чоловік казав, передвижники, це його любимі художники були, він казав, що це недосягаєма вершина для кожного художника, передвижники. От так і я, коли побачу роботу хорошого художника, такого, що прямо я не можу, от так вони для мене вершиною являються. А в мене є такі в Ужгороді десь 3-4 художника, на які я намагаюся бути схожою, хоч чуть-чуть. Імена можете назвати нам? Ні, знаєте чому? Інші образяться. Ні, да, я вам скажу чому. Тому що мені не хочеться ображати других художників. У кожного є свої находки, є свої ази, все те, що потрібно. Але якщо я назову одного, другого, третього, а 10-20 остануться поза, це вже буде якось. От так.
наедині я можу сказати, але в ефір, вибачте, я це не можу. Взагалі, от у мене таке визріло питання, можливо, не дуже пов'язане з темою мистецтва, але наскільки взагалі митець повинен бути чесний зі своїми колегами? Чи все-таки тут, як і в будь-якій роботі, ти маєш так себе поводити дипломатично? Тобто, люди творчі. Так, люди творчі, дуже такі вразливі, можливо, когось образити своїм. Але, в принципі, це ж нормально, що в кожного у нас різні смаки. І, можливо, так, цей художник мені не подобається, хоч він признаний там в усьому світі. Але це ж моя особиста про нього думка. Чого ж тут ображатися? Дуже гарне питання. Ой, ви знаєте, тут я вам сказати, мені кажеться, у кожного художника має бути якесь відчуття свободи. Абсолютно, як в образі життя, як в мистецтві, як в поведінці, абсолютно відчуття свободи. А що таке свобода? Це ж поняття розтяжиме. Знаєте, там Бог його знає, що може бути. Але коли він не живе під канонами запретів, отоді то відбувається, ну, істинне мистецтво, істинне. А коли тобі кажуть, що та, ну що ти там, та воно ж не воно не під що не підпорядковується. А питаєте ви, чи тут в душі в художника з тим, що він зробив, воно підпорядковується йому чи ні? Це треба, от треба, щоб художник кожний висловлював те, що в нього в душі. А тут уже залежить, яким чином він живе, який образ у нього життя. Від ви, коли подивитеся на любу роботу художника, там видно, чим він живе, чим він дихає. Кожна робота, вона – це портрет художника. Можливо, не на 100%, але 50% – це те, про що він думає. Так що тут говорити можна, ой, як багато, але краще всього говорити про отакий стан, як ви мені задали питання, це дивитися на роботу художника, а потім глянути на самого художника. І ви побачите, що це за люди, що це за картини. Сьогодні 10 жовтня, Міжнародний день психічного здоров'я. Чи можна все-таки сказати, що ми, наші телеглядачі зараз на екранах бачать ваші роботи, чудові ветенанки? Де вони? Чи можна сказати, що ваші картини – це є ваш внутрішній світ, із цих картин можна нас читати, насправді, вас. О, якби психолог, який був у нас в першій годині, подивився на ваші роботи, що б він сказав? Ось, я вам скажу, оскільки я більшу половину, ну, половину свого життя провела із дітьми, значить, я не можу сказати, де я більше працюю, чи, допустимо, у живопису, чи в графіки, чи в прикладному. Тому що дітям не тільки треба розказувати, а треба і показати практично. Тому у мене взагалі, в принципі, експериментальний образ творчості. Експериментальний, як по живопису, по графіки, по декоративно-прикладному. Я можу тільки сказати, що найбільш комфортніше себе відчуваю в цих видах образотворчого мистецтва – це прикладне мистецтво і графіка. Тому що мені по життю більше прийшлося цим займатися. Живописець? Я ні. Я не живописець. Тому що у нас живописців на Закарпатті дуже багато. А чого ж я буду Виповнювати, якщо в мене таких здібностей немає, Я просто намагаюся, от коли ми їздимо з дівчатами, у нас, до речі, у нас є групка дівчат таких, які ми, без хлопців, до речі, їздимо самі на пленери, самі. Знаєте чому? А тому що ми раді, що немає телефона, немає кухні, немає того, цього, того. Утром встаємо, випив каву і бігом в гори. Ніхто нас не дзвонить, ніхто не дзвонить, ніхто нічого нам не задає. От та свобода, про яку я вам говорила. Тому там самі дівчата. Тому там... От через те, от оце, що ми робимо із дітьми, я з дітьми роблю, оце те, до чого я намагаюсь дійти. А як уже там воно буде, то я не знаю. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що ви, окрім того, що чудовий митець, ви ще просто така сонячна людина. До вас хочеться доторкатись і так гріти руки біля вас, наче біля сонечка. Тому я абсолютно добре розумію дітей, чому вони так тягнуться до вас і хочеться чогось від вас навчатися. Мені хочеться, щоб ця вдала співпраця і далі продовжувалася. Ви нас ще потішили не однією виставкою і завжди залишалися, можливо, не на 100%, але на 99% все-таки залишалися. Дякую. Ну, задоволені собою і тими речами, які ви робите. І зігріли ви сьогодні не тільки Закарпаття, але і Львів, і Львівську область так само. Ну, так, звісно, тому що вони теж бачать і чують нашу розмову. Хочу нагадати, що сьогодні в студію до нас завітала Емма Левацька, художниця, педагог, громадський діяч і просто людина, закохана у життя. Ми дякуємо вам за ранкову розмову.